Кожен із них клаптик за клаптиком відвойовує наші території, пишуть історію перемоги України над Росією власною кров'ю. Отримують поранення, але не полишають в бою побратимів. Усе це про наших захисників. У наступному сюжеті – історія бійця Олександра з позивним «Прапор». Яким був його бойовий досвід і як він врятувався з-під обстрілів? Дивіться далі. Боєць Олександр за позивним «Прапор» з Авдіївського напрямку. Там позиції наших військових, розповідає чоловік, під постійними обстрілами з боку ворога. Під час одного з таких він і дістав поранення, коли допомагав виносити побратима. Виносили і побратиму в спину пролетів осколок, аби не його спина пролетіла мені кудись в груди. Та тільки не Олександр дістався безпечної території, на місці не всидів і пішов у розвідку. І знову загроза життю. Цього разу не помітив ворожу міну. Я от у розвідці не побачив лепісток і наступив п'ятою. Так мені відривало ногу. Та потім через безперервні обстріли боєць вже не зміг повернутися до побратимів. Знайшов закинуту хатину, у якій пробув 4 дні без їжі, води та медичної допомоги. На четвертий день ввечері кажу: «Боже, дай мені, будь ласка, водички і пару сигарок». І вранці, тільки сонце вставало, вилазить місцевий житель, який прожив вже там 8 років без електрики. Доправляє цьому воду. Цей незнайомець привів на допомогу Олександру захисників. Зараз боєць у лікарні. Живий. Та, на жаль, врятувати ногу не вдалося. Медики ампутували стопу. Лікар Юрій показує знімок, на якому перелам стегна. Бійця з такою травмою також доставили нещодавно з передової. От перелом бедра, а це стержні, які утримують бедро. У таких випадках, каже хірург, роблять усе можливе. Це виходи з ситуації, він неприємний, тому що у больного, извините, железяка торчить з ноги. Але це дуже хороший вихід із ситуації, тому що це альтернатива, іної альтернативи немає, якщо ми не зафіксуємо перелом. Це і болі, і це не зрощення потім цих переломів. І за понад півроку війни, каже медик, до них потрапляє чимало бійців, які дістали поранення вже вдруге. Але вони все одно рвуться в бій. Я так розумію, що ті, хто не хоче воювати, їх на війну не гонять, тому що не обговорюється, куди далі. Обговорюється, назад в часть і поїхали далі. Це і про Олександра. У цій війні він втратив стопу, але не бажання гнати рашистів з української землі. Тому осторонь, каже, не буде. І дужче за все хоче повернутися назад до побратимів. Вільну країну для дітей, для будучого покоління. Галина Шевченко, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».